На ній можна підігріти собі чай. Така свічка дає світло, тепло, на ній також можна розігріти їжу, каже доцентка Тернопільського медуніверситету Олена Покришко. Вона разом зі студентами виготовляє окопні свічки. Ми почали роботу у кінці серпня. Коли я побачила в групу окопні свічки, і я зрозуміла, що це те, що студенти можуть зробити, і для цього не потрібно великих зусиль, тільки їхні бажання. Студенти настільки активні, що коли дали клич, то команда зібралася дуже швидко. Першим, розповідає жінка, ідею підхопив студент Віталій Іжицький. Методом проб і помилок, тому що в інтернеті знайти було щось важко. Можна було знайти, що це виготовляється, але як правильно, туди-сюди, це було, ми самі пробували. Спочатку там віск у нас кипів, потім він не кипів, згорав, потім та свічка не горіла. Але якось методом ми знайшли, що тепер виготовляємо всі однакові, всі горять довго, ефективно і тепло. Згодом долучилися й інші, загалом 20 студентів. Бляшанки для свічок приносять з дому. Із матеріалами також допомагають тернополяни. Безкоштовно віддають свічки, магазини та церковні громади. Спиталася бабуся, тільки побачила оголошення, чи є в нас вдома бляшанки. І вона принесла мені таких два великих пакети. І каже, я тобі їх віддам всі, я їх збираю для того, щоб потім зберігати там насіння різне, і помили мені їх всіх. Свічки різних розмірів і тому згоряють по-різному, каже Олена Покришко. Відповідно до того, які ми бляшанки отримуємо, відповідно вони горять різний час. Якщо така бляшанка буде горіти коло 3-4 годин, то ця вже до 6 годин. І наші студенти випробували, що навіть отакі високі бляшанки також підходять, тому що якщо зробити ще кілька таких невеликих дирок, то вона ще буде догоряти дуже довго. За словами студентів, виготовлення свічок займає майже весь вільний час. Ми беремо от кусочок паперу і скручуємо його, але особливо потрібно дивитися, щоб тут були ось ці штучки, в які потім ми можемо залити. Бо якщо скрутити неправильною стороною, там, де немає оцих невтиснень, оцих, то тому не буде заливатися. Знімаємо обгортку для того, щоб потім не плавилась і не диміла хлопцям, не привертала увагу. І передаємо ці баночки дівчатам, а дівчата вже туди вставляють картонку. Долучається до цієї справи і студент з Індії Хірпара Дігант. Я хочу допомагати українській армії, і Україна – це мій другий дім. Щодня виготовляють 35 свічок. За півтора місяця зробили 700 штук. Ми вже направили ці свічки на всі напрямки. І Покровський, і на Дніпропетровський напрямок, і на Харківський. Наші свічки вже пішли і гріють наших захисників. Лілія Лобур, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.